Тому сьогодні сказати про те, що Майдан завершився, ні. Майдан у нас кожен день. Майдан у нас в боротьбі за те, щоб Україна отримувала підтримку Заходу. Майдан кожен день для того, щоб збирати гроші на зарплати, пенсії для військовослужбовців. Майдан для того, щоб будувати отаку дискусію, яка є сьогодні між вами, між нами всіма. Тому що ми всі повинні бути тільки по одну сторону. Я хотів до вас звернутися, знаєте, з чим? От так послухав декілька ваших, наших спільних розмов. Тут багато людей, більшість всіх, які були на Майдані. А історія, вона просто дає можливість забути те, що було, а інші її починають писати. Я прошу кожного з вас, щоб ми обговорили, а чому кожен не напише історію того, як він був на Майдані, що він особисто робив. Тому я думаю, що перше, Вячеслав Анатолійович, треба зробити таку групу, зібрати людей, які зараз тут присутні, і давайте протягом року до наступного Майдану випустимо історію наших спільних спогадів. Нам треба всім зрозуміти, що Майдан – це не тільки те, що відбулось 2 роки тому. За свободу і за гідність треба боротись кожен день. Кожен, хто як може. Не криком і ненавистю, не розчаруванням і опусканням рук, а спільною роботою на благо цієї країни. Цієї країни, яку кожен з вас мріяв і мріє після Майдану збудувати.